неділю жовтня відзначають Всеукраїнський день художника. Традиційно закарпатські митці з нагоди професійного свята презентували виставку творів. Художники трудяться, працюють, створюють, созідають, тим же самим дають всім людям такий яскравий приклад того позитиву, який називається «життя». Життя, незважаючи ні на що, ні на які перипетії, ні на які проблеми, ні на які віруси. В обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая розмістили живописні роботи та скульптуру. У виставці взяло участь понад 130 авторів. Художники різних поколінь та течій представили свої творчі плоди та пошуки у мистецтві. Квіти, вони завжди поруч людини, я їх люблю і садити, і дивитися, і писав раніше багато. Цю роботу, що представив, вона трошки така в фовіз пішла, в якийсь певний навіть експресію. А чому квітка Боже створіння менше заслуговує уваги, чим, наприклад, якісь сакральні теми? Чи все, що є довкола нас, воно все слід Божого творчості, можна так сказати, творчості, Божого натхнення для нас, щоб ми звертаючи на дрібницю, думали про щось велике. Петро Матл представив на виставці дерев'яну пластику – символічну скульптуру святого Мартина, покровителя Мукачева. Модернова пластика, яка несе в собі форми трошки, і в неї і час відчувається, тому що пісковий годинник трошки, і полум'я віри. І святий Мартин теж появився не як військовий на коні, а він як символ церкви католічської, яка допомагає біднякам. Художник Василь Вовчок готувався до виставки. Відібрав роботу, яка відображає позитив, любов до мистецтва і до рідного краю. Майже кожен художник це місце малював, але думаю, це як візитка міста. Це можна подивитися на це місце і зразу зрозуміти, що це Ужгород, це саме характерне і древнє місце, і молоде, і хотів, щоб робота моя була оптимістична тут, а не якесь занурення в якісь тяжкі роздуми. Хочу своїх колег привітати із таким святом, Днем художника, і старших колег, і учнів, котрі думають про мистецтво, і взагалі наша мета і сенс життя, в принципі, в мистецтві, в передачі краси. Світ прекрасний, треба це бачити, треба вміти передати. 70-й день художника зустрів і найстарший представник Закарпатської школи живопису – класик Володимир Микита. День художника, день відкриття виставки обласної – це було свято. Всі файно побриті, всі елегантно, всі одіті. Таке свято, торжество було постійно, що то фантастика. І повірте мені, що зараз, уже на 75-му році нашої спілки, нас повірить 115 членів. То фантастика. І що дивно, що не втрачається рівень. Слава Богу, активно працюють всі. От молодих до старших. Окрім живопису та скульптури, яка представлена у художньому музеї імені Йосипа Бокшая, у галереї «Ужгород» експонується графіка та декоративно-прикладне мистецтво. Оглянути виставку «Осінь-2020» можна до кінця жовтня.